Ліна Костенко. Ще одна весна. Білка струсить жовту глицю, сонну брунку сколихне. На березу, на ялицю вітер лагідний бухне. Набіжить весела хмарка, ліс безсмертний, як душа. Знов простягне руки мамка і не знайде Лукаша. Ліна Костенко. Про людей. Мабуть, ще людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали парці, 20-й вік, а й досі де-не-де трапляються іще неандертальці. Подивишся, і що воно таке? Не допоможе й двоокукла лінза. Здається ж, люди, все у них людське, але душа ще з дерева не злізла. Костенко, буває часом сліпну від краси. Буває часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, ягори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ліна Костенко. Синички на снігу. Синиці голодом намлілись. Така зима, оце б у вирій полетіти. Та батьківщини ж там нема. Ліна Костенко. Про кохання. Така любов буває раз ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям. За нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни. Вона ж слова поспалює густами. Спини мене, спини і схамини. Ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу, настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Костенко, і жах, і кров, і смерть, і відчай. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.